Роман зразу їсти. А той зразу їсти, він вже хоче їсти. Жовить, який пустовний. Боже, я йому підсуну цю резинку. Щас я винесу їсти. Рудельманчик красавчик. О, резинка розірвалася. Щас я винесу. Та, диви, яка класна рубаха в Рудельмана. А ви за чисто ходу їсти. Видя на чем кокер все ходит. Джим им дико завидует. Отчима нам. Валерян, як ти рубаха в Рудельмана? Заділа я її цю рубаху. Все. Що? О. Пися все. Да. Чого не прорізали дірочку там? Памперса треба було. Вузя, наче модель больна анорексії. Бутузик, де сюди? О, він знає, що він бутузик. А та вузі витрусити вже з того халату. Візьми там вузі, хай йде молока поп'є з бутузом. Давай сюди. Хай тільки. На. Та ж пожде лапою. Вузик скину, дивіться, наскільки ці. Та надінь. Наскільки ти нашу надія. Дінь його. Ноги там треба просунути. Бистро, поки молоко є. Та все я мам. Ти хвостовно як мотиляє. Вузі, покажи, як мотиляє хвостом. Вона ж вибиває. Та спито. Ну, Вузі холодно. Вузі, диви, який красавик чорний. Та ну, мене вдіває. Напускай. Диви, який він чорний. На, що ти типа? Ну, зараз мружаня не знає, диви. Башку свою вперло, нема куди нормальним пацанам його вставити. Вузлик, на, все тобі твоя мисочка. На, вузлик, ось. А бутуз в цій рубаці хорошо. Ну, зараз Вузя получить за молоко. Хоть він, звісно, і обділав її. Вузя, пий. Ну, як у Вузі шерсть зробилася. Не знаю, яка в цій бутуза, ну то... Та бутуза теж, дивіться, видно, що лінія. Покуда помити, покуда ні. А того кожуха витріпайте або прийміть, бо... Там сплошні вуш. Там же вовк теж забули його постирати, треба було в тому самому його постирати. Ах, класно, чувствуєш себе чоловіком. Я зараз у них хвостиком, бачиш? Хвостик. Що це воно думає таке? Бутуз. Бутуз він до другої миски, зараз йому якось до лампочки. А вузлик, так? Думає, хвостик. Вузлик, то як пан Коцький. Ой, щось таке в листі шевелилося.